Україна закликає міжнародне співтовариство звернути увагу на дії проросійських бойовиків на території нашої держави та всім світом зупинити тероризм. У Міністерстві закордонних справ України просять міжнародну спільноту завадити перетворенню невинних жертв українців на просту статистику смертей. Діяльність проросійських терористів має бути рішуче засуджена і покарана. МЗС звернулася й до Росії з вимогами негайно вивести свої підрозділи з території України, припинити підтримку тероризму та почути заклики щодо необхідності імплементації мінських домовленостей.